Всем привет! С вами Артём Наруто, и мы играем Майнкрафт. Мы продолжаем играть в Майнкрафт. Наш Майнкрафт. Все знают свой Майнкрафт. Все. Итак, наше растение. Раскладываемся по местах наших. Так, вот це сюда. Це сюда. Це сюда. Ух, скільки луків! Скільки всього! Скільки всього. Ой-ой-ой. Я просто ніколи так, ну, бачив іще. Я що ніколи не робив. А, да. Мільйон разів бачу. І робив. Так. Ага. Картини. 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 Я можу зробити телевізор. Ура. У-ху-ху. Клас. Ура. Дерево. Забор. Ні, нам тільки один треба, вроді. Це тако у нас. Все, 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 все. Ні, телевізор чуть-чуть більше зроблено. Так, так. Ну вже, ну вже, ну вже, ну вже, ну вже, ну вже. Давай зробимо, хай буде. Так, і ні, тут не будемо робити, бо мені тут не подобається. Давайте в'юкін. Ну, можна і ми можемо зробити вдома. Ну... В Юкиному домі буде якось влучше виглядати. Тож я просто піду до Юкиного дому і зроблю йому телевізор. О, блін, який веселий сьогодні вообще. Ей, сусіди, не гуркутіть мені там зверхи. Рак, отлично. Кінотеатр справжній у нас тут. Такий ух-ху-ху-ху. Розганяється такий телек. Блін, не просто телек, а прям настоящий телек. Оп, оп. А, не туди поклав. Ах ти ж, ах ти ж, ти ж, ти ж. Ама, хі-хі-хі-хі-хі. Ну, такий от телевізор, я можу зробити краще, ну, звісно ж, не дуже хочу. О боже, я забув, це просто кара, я ніколи не навідав ставити ці, ці картини. О боже, заробив все рібно ставити ці добані картини. О боже, боже, не кажіть мені, що це правда. Вона моя. Я всі картини так потрачу, ну. Бред. О, ну це вже я вам скажу. Телек. Ва, фільм ужасів. Все. Прикольно, прикольно. Ні, не тут же, не тут. От це. О, а тут. О. Ні, така не міленька. Так от тут. О, тут. О, тут. Ні. Хоча, ні, полоні. Ок. Хай буде. І ще мені вдома зробимо. Картину покладемо. Ба-ба-ба-ба-бам-бам-барам-бам-бам-бам. А-ня-ня-ня-ня-ня. Боже, що скільки? Ні, цей сезон, мені кажеться, не скоро кінчиться. Да. Окей. Ладношки. Покладемо сюди тако. Сюди в нас тут та картина потребує наша. Все. Окей. Що ми, в принципі, не розложили? Луки наші. Лучки. Ні, не сюди. О, шибнувся. Лучки наш Лучкінс іде домой. От так от. Реактор. Куди реактор? Та ти сюди посрати якось. Це у нас десь сюди. Ні, не сюди. Ой, блін. О, боже. Це мене налякав мій холодильник. О, просто клас. Ок. Давайте ми посадимо ферму. Робимо ферму кактусів. Ну, це дуже легко, звісно ж. Ви всі знаєте, як робити ферму кактусів. Ферма кактусів робиться отак. Ферма кактуса, все.
Не, якщо чесно, фірма как все зараз мені быстренько забацаем. Все буде. Во-первых, так, во-первых, во-вторых, так, во-третьих, так, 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 и так, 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 так. Окей. Ну, красиво. Прикольно, мне нравится. Прикольно, прикольно. Хоча такий голосик, що смішний був, я вам кажу. Я деколи я своїм голосом сам себе дивую. Там, да, такий. Так, мара. Окей. Бац. Бац, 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 бац. Все, все, все. Все, окей. Окей. У мене в себе тут в комнаті так темно, що я вже й боюся. Окей. Окей, окей, окей. Окей. Що це в мене все зле? Ой, извиняюсь, конечно же. Чихнул, а лошара чихнул. Ой, блин. Так, забыл поставить это сюда. Так, это тоже книжечки. Это не сюда, но это сюда. А порох наш ми покладемо нашу любиму стойте, почекайте, минуту. Я зараз вернусь. Думаю, я включив свет. Вот что я сделал. Я включил свет. Но никто этого не зауважил. Мне кажется. Так. Окей. Класс. Не знаю, чего я радуюсь, но чего я радуюсь. Не знаю, чего, но значит, вы чего. Не знаю, чего, но короче, заговорился. Лягаем спать. Ой, блин. Лягли ми пацяти. Теперки ми не знаю що. Короче, таке робимо. Окей. Потому ми візьмемо дерево. Так, давайте таке можемо. Не знаю. Хай буде. Хай там буде. Окей. Ок. Шу. Окей. Ну давай ты наконец-то зробим. А що ти тут робиш? Чувак. Здохни с миром. Окей. Ой, давай паркур. Я никогда сюда не застрягу. И никогда не застрягну. Это просто нереально, мне кажется, что туда застрягнуть. Мне кажется, на мой взгляд. Это просто, мне кажется, невозможно. Чи шо? Не знаю. И чуть-чутка. О, боже. Ну, я никогда не думаю наперед. Что ты, блин? Такие. О, ну, это уже на что-то похоже. На какую-то ерундяшку это похоже. Все. Ну, а це я не знаю, куди всунути. Ну, давайте ще тут поставимо один. Мені кажуть. Ну, на мій взгляд.
Я должен туда застрянуть, я просто должен. Нет, я дебил. Что ты прыгаешь, именюк? Так, что я, какое мое задание? Мое задание сейчас, прям сейчас, застрибнуть на ту гамнюшку. Ой, дебил. Я знал это. Я это знал. Нет. Блин. Вот. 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 Окей. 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 Уи. Уи. Я должен это сделать. Прикольно. Я думаю, даже не знаю, я так объясняю, я такие звезды стрибаю, такие, у, е, окей. Ой, блин. Так. Ну же, думай, Артём, ну же. Вот. Привидение. Что это постукало? Я боюсь стукать. Я таки сижу, меня тут на кухне никого нема, и тут что-то стукает. Трись. А, блин. Я боюсь. Всем спасибо за просмотр. С вами был Артём Наруто, и я налякан. Всем пока.